розігріти, тому що тоді дуже яскраве сонечко гріє і всі фрукти виростають. Урожай збирають літом, бо літом все завжди росте. Літом збирають урожай, тому що літо – це сильно огород садять, типа, і воно виростає, виростає, от таким метром, якщо вирости, от таким. Значить, його можна їсти. А морковку вон таким. Таким чуть-чуть. Ну, це там овочі просто виростають і типа їх много. Ну, збирають урожай, тоді овочі збирають просто осінню і літом. Тому що ну, осінню тоді просто горобу, ну, там тиква і а літом просто клубника, виноград, арбуз, огурці. Тогда вырастают овощи, фрукты. И еще вырастают огурчики, помидоры. И время года собирают весной и летом. И это потому, что то, там в эти времена года все лучше, что растет. А когда зима и и осень, то тогда все вянет уже, у дедушки завял уже абрикосы и персики. Кульбабка расцветает летом, бо зимою немає нічого. Ні сонечка, ні травички, ні квіточок. А літом є сонечко, травичка і кульбабка розцвітають. Кульбабки розпускаються весною, тому що там всі квіточки розпускаються. Ну, можуть весною, а можуть літом. Ну, тому що тоді тепло, і вони не розпускаються там. Когда ветер на одуванчик дует, то тогда пушинка, это семечко, приземляется на землю. Потом она потом растет, растет и растет. И она растет в осенью, весной и летом. А зимой не растет, наоборот, завяла. Коли дерево садят, оно вырастает, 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 вырастает. И оно прямо до неба вырастает. И потом на нем только вот такие, только розовые бывают. Потому они бывают весной, коли наставает дождь наставает, а потом такое весна, и они растут до другого бабушки, и там растут оно. Цветочки, да, только розові. Фруктові дерева розцвітають влітку, бо літом все розцвітає, і дерево зелені, є листочки. А зимою нічого нема, тільки одні коричневі дерева стоять, без нічого. Цвітут осінь і весной. И это потому, что то как урожай, там лучше, в эти времена года лучше растет. Фруктовые деревья цветут влітку, потому что теж дуже яскраво гріє сонечко. Они распускаются летом. Ну, весной цветочки, а потом летом уже фрукты.